продовжуємо нашу програму і неспроста вже пересіли на іншу сторону диванчиків, тому що до нас завітав гість, якого ми вже раді представити. Отож, представляємо, до нас завітав Віктор Ковальчук, заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління національної поліції в Миколаївській області. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали зранку до вас нашої студії. Ти бачиш, що питань є чимало. І не тільки у нас, а й у наших телеглядачів. Ми нагадуємо, що ви можете зателефонувати і задати своє питання нашому гостю. Отож, я думаю, що перше питання – це все ж таки безпека із піротехнікою. Як бути і точки продажу, скажімо так, звичайно ж продаж дітям, ну і звичайно ж для батьків, можливо, якісь застереження. Якщо, я думаю, звернули телеглядачі на продаж піротехнічних засобів у цьому році, то їх продаж в значній мірі скоротився на вулицях, в громадських місцях. Я б рекомендував людям, які хочуть відзначити таким чином новорічну ніч, купляти піротехнічні засоби в спеціально відведених магазинах. Це магазини, які мають відповідні умови для зберігання піротехнічної продукції, які мають відповідні поставників цієї продукції, продукція, яка сертифікована, і більш-менш можна гарантувати безпеку людям при користуванні цими засобами. Купляти піротехнічні засоби з рук у місцях, не відведених для цього, я б не рекомендував. А з чим може загрожувати те, що людина купить з рук піротехнічний засіб? Ну, по-перше, ми пресікаємо всі спроби продавати такі піротехнічні засоби. Я хочу це підтвердити, тому що зараз на вулицях міста стало менше людей, як приблизно ще років 5 назад. Ті ж радянські стояли, просто ті фейерверки продавали. Набагато менше, тому що останні випадки ми вилучили близько 165 кілограмів такої продукції. І всі спроби продавати несертифіковану продукцію будуть пресікатись нам, особливо такі передноворічні свята. Я думаю, що в зв'язку з цим і має поменшити випадків з тяжкими наслідками використання цієї продукції. Ще раз попереджаю, що рекомендував би людям купляти таку продукцію у магазинах, які мають відповідні умови для її продажу і зберігання. Зараз на вулицях міста ми можемо побачити, ось особливо навіть у моєму районі, бачили, як діти граються петардами. Це, як я розумію, це заборонено і це не має бути. Взагалі продаж дітям піротехнічних засобів заборонено. Можуть бути випадки, коли діти, коли купляють дорослі люди такі засоби і вони достаються дітям, це інші випадки. Однак ми всіляко забороняємо продаж цієї продукції неповнолітнім. Досить часто, якщо чесно, зараз продаються ці невеличкі пачки просто цих петард. Чесно, на новорічні свята дуже часто бачу, як дають просто на здачу. Вони там коштують буквально до 10 гривень 15, буває з великої суми, там не хочеш, там раз втикнули. Я особисто був людиною, яка бачила це все, коли на зауваження певне, то так продавщиця мені так відповіла, типу, Хто тут господар в магазині? Я думаю, в цьому році буде інша ситуація, тому що ви замітили, в магазинах в вільному продажі петард і піротехнічних засобів немає. Тому на здачі вже ніхто нічого відпускати не буде, я маю на увазі піротехнічні засоби. І тому надіємося, що випадків отримання всіляких пошкоджень буде менше в цьому році. Ну, тут все ж таки варто звертатися до свідомості, скажімо так, і як покупців, так і продавців, тому що... В тому числі і людей дорослих, батьків, які мають контролювати куплену продукцію. Взагалі, чи існує заборона на використання дітьми такої продукції? Однозначно, дітям забороняється використовувати піротехнічні засоби. І якщо людина доросла може йти по вулиці, побачити, вона може заборонити... Як мінімум зробити зауваження, заборонити використання. Тому що піротехнічна продукція в собі вже несе загрозу для здоров'я людини. Ну так, звичайно ж, не лише дитини, але й тої людини, в яку може полетіти та петарда. Тобто тут треба виважно, зважно підходити до використання цієї продукції. Дотриматися елементарних засобів безпеки. А петарди, скажімо так, це одне питання. Інше питання – це все ж таки новорічна ніч, тому що в новорічну ніч, скажімо так, пожвавлюється кількість людей на вулицях, всі святкують, усі на веселому настрої, на веселій ноті. Чи буде чергування, чи, скажімо так, буде забезпечена безпека для суспільства? В цьому році немає заявок на проведення якихось масових заходів, проведення концертів в місті Миколаєві. Це пов'язано в першу чергу з тим, що в державі проходять військові дії на сході нашої країни, тому, я думаю, було б неправильно проводити святкування в такому масштабі. Однак люди будуть традиційно виходити на вулиці, традиційно з'являтися біля новорічної міської ялинки,
ми це передбачуємо і збільшуємо кількість особового складу підрозділів патрульної поліції біля цих місць. Це і новорічна ялинка на вулиці Радянській, і новорічна ялинка в Корабельному районі. Додатково близько буде задіяно близько 200 чоловік особового складу патрульної поліції. Ви сказали, що буде у місцях пожвавлення, а ось у спальних районах, де також існує пожвавлення, можливо, там немає ялиночки, але я думаю, що у спальних районах небезпека більша. Якщо ви звернули увагу, що кількість патрульних нарядів поліції значно зросла в місті Миколаїв. Це ми помітили. Приблизно в разів 10. Тому я думаю, що зменшення кількості їх у новорічну ніч не відбудеться. Я думаю, що в зв'язку з цим громадська безпека буде належному рівні. Також ще таке питання, скажімо так, окрім цих місць пожвавлення, можливо, які ще є проблемні місця або ж проблеми в цю новорічну ніч? Проблеми – це проблеми, ну ви самі розумієте, що це свято. Люди будуть, хоч ми цього чи ні, вживати спиртні напої. Хотілося б попередити людей, які будуть відчувати в собі недостатньо сил, скажімо так, рухатись по вулицям і громадським місцям міста Миколаєва, не виходити на ці вулиці, тому що людина на підпитку завжди є об'єктом нападу для грабіжника. Тому з метою попередження цих правопорушень я б рекомендував би в такому стані не виходити на вулицю, залишатись вдома. Або ж, якщо ви плануєте вихід на центр міста Миколаєва до ялинок, дотримуватись якогось рівня, певного рівня моралі, ну, моралі і поведінки, так, дійсно. Ну і звичайно, що в руках. Звичайно ж, пам'ятаємо про те, що з 29 до 4 січня це похолодання різкі, скажімо так, і вночі також дуже холодно, тому в такому стані також не варто все ж таки виходити, бо мало десь там на лавці заснути. Я думаю, в принципі, в місті достатньо патрулів. Ми, звичайно, будемо звертати на таких людей увагу, однак я з вами згоден, межу переходити не треба. Ми балакали про ялиночки, і ось мені стало цікаво, дуже багато було голосу і галасу щодо того, що ялинки, які продаються у місті Миколаїві, не всі є законними. І зараз, я думаю, багато що багато хто ще не встиг придбати собі ялиночку, деякі її купують вже в ніч 31-го числа. За 5 гривень. Так, мені хотілося дізнатися, чи вирішилась ця проблема з незаконними ялинками. Це питання теж є на особливому контролі Головного управління Національної поліції, тому ми щоденно проводимо відповідні рейди. Це місць продажу цих ялинкових ялинок на ринках міста Миколаєва в місцях, де це дозволено. Скажу тільки, за останні дні ми вилучили близько 400 одиниць цієї продукції, які незаконно продавали. А можна питання, коли їх вилучають? Куди їх? Є спеціальні місця для зберігання, які потім або знищуються, ця продукція, або віддається за на використання, наприклад, зоопарк міста Миколаєва для годування звірей. Або мені завжди було цікаво, куди ж їх вилучають? Ні, я завжди думала, що воно передається у законі. У законі місця і продаються далі. Для цього потрібне рішення суду. Якщо відповідне рішення суду, тоді це може бути використати таким чином. Для тваринок свято це також гарно. У них також буде ялиночка. Суд затримує, а тваринки радуються. Дійсно, ну що ж, я хочу сказати, дійсно, проблем багато, проте будемо сподіватися, що новорічна ніч пройде на позитивній ноті, скажімо так, на ноті позитиву і веселощів для усіх. І, звичайно ж, у вас буде поменше роботи. Теж лише просто спостерігати, ніяк не втручатися. Дійсно, краще теж. Так, дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я б хотіла запитати так, у нашого гостя вже традиційне питання, чи готуєтесь ви до Нового року і, можливо, у вас є якісь традиції Нового року? Так, я традиційно святкую Новий рік в форменому одязі біля ялинки, тому традиції, я думаю, змінювати не буду в цьому році. І, можливо, ви захочете привітати наших телеглядачів з прийдешнім Новим роком. Ось, тому буквально що декілька слів. Так? Так, я вітаю всіх телеглядачів з наступаючим Новим роком. Хочу побажати, щоб цей наступний рік був кращий за минулий, щоб бажання наших телеглядачів наступного року збулися. Дякуємо всього вам. Найкраще. Звичайно ж, і вам всього ж найкраще, тому що всі сподіваємося, що 16-й рік, скажімо так, пройде під гаслом щастя та миру, якого вже всі чекають так давно. Дякуємо вам за те, що завітали.